Відремонтовані дитячі садки і школи, оновлені харчоблоки, сучасні пришкільні стадіони та умови доступності. Як змінилися заклади освіти за останні 4 роки? У цьому випуску тільки в Одесі. Великий шлях починається з маленьких кроків. Харчоблоки, дошкільні установи та школи зведені з нуля. Подібний прогрес всього за декілька років. У 2014-му міська влада зосередилася на розвитку гуманітарної сфери, зокрема, освітніх послугах. Мер Одеси Геннадій Труханов згадує, попервах не знали, з чого розпочати. Класні кімнати та будівлі без ремонту, старі їдальні, морально та фізично застаріла або взагалі відсутня інфраструктура для спорту та дозвілля. Розпочати вирішили з серця любого навчального закладу – харчових блоків, яких загалом за ці роки модернізували 88. Для підвищення якості організації харчування покуплялося додаткове устаткування. Електричні плити, шафи для випікання, холодильне устаткування, знаряддя для чищення картоплі, протирання та нарізання овочів, м'ясорубки тощо. В этом деле за последние 4 года просто сделан переворот. То, что творилось в этих пищеблоках еще несколько лет назад, кошмаром, ужасом назвать будет мало. Старая посуда, тараканы, гниль, протекающие системы, полная антисанитария. Сегодня практически в большинстве пищеблоков, как в детских садах, так и в школах, все блестит, все новое, отремонтированное, качественное. Конечно же, в такой пищеблок приятно зайти, там приятно приготовить пищу, и ее можно кушать, можно предлагать нашим деткам. Обычно кушаю рис или гречку, пюре, бетон и чай. Ну, все нравится. Супы вкусные, пюрешки вкусные, булочки вкусные, битки вкусные, все вкусное. Наступний етап – серйозні заходи, капітальний ремонт. Важливий факт – у декотрих шкільних установах його не було від початку заснування. Аналогічні заходи були організовані і в дошкільних закладах. Загалом на сьогоднішній день капітально відремонтували 21 дитячий садочок. У 9 дошкільних закладах провели інфраструктурну модернізацію прилеглої території. Ще у 4 виконано заміну швидкозаймистих матеріалів згідно з вимогами протипожежної безпеки. Одеська мерія продовжує нарощувати оберти. Сьогодні міська влада не тільки ремонтує дитячі сади, які, до речі, доведеться повернути з частної власності в комунальні, але й, звісно, прийнята концепція, що можливість розміщати дитячі сади на перших етажах багатоквартирних жилих домів. Це дає нам можливість скоротити і очередь в дитячих садах, ну і, звісно, улучшити умови, де наші дітки будуть займатися. Останніми роками комплексний ремонт організовано також у десятках шкіл. Мы подошли к правильному подходу ремонта школ и детских садиков. Мы капитально ремонтируем крыши, мы капитально ремонтируем фасады, мы подходим к системе энергосбережения с учетом замены окон и дверей. Ремонтируются и делаются новые стадионы. Это колоссальные вложения с городского бюджета, но это тот вклад, который необходим для будущего нашей Одессы. З 2014 року в Одесі капітально відремонтовано 29 шкільних закладів. Виконано роботи з підвищення протипожежної безпеки у 14. Виконано інфраструктурну модернізацію прилеглої території 4 шкіл. Введено в експлуатацію збудований з нуля сучасний ліцей європейський. Будівництво чергової школи на 1000 учнів триває у Суворовському районі Одеси. Працівники міської адміністрації впевнені, освіта повинна бути доступною. Тому в місті приділяють особливу увагу створенню безбар'єрного середовища в закладах освіти. Яскравий приклад – європейський ліцей, в якому передбачене все необхідне, включаючи пандуси та ліфти для візочників. Будівництво розпочали ще у 2006 році, та згодом роботи було призупинено за причини відсутності фінансування. У 2016-му з ініціативи мера міста Геннадія Труханова будівництво продовжили. На сьогоднішній день тут навчається більше 500 дітей. Сформовано майже 20 класів. Да, мені дуже подобається ця школа і взагалі дуже класно, те, що тут відкрилася така школа, як європейський ліцей. Тому що помимо образування, помимо хорошого сучасного образування, з нами проводять часто бесіди, які підготовляють нас до зростання в житті. Також, знаєте, тут є така атмосфера, яка мотивує нас приходити сюди кожен день, яка мотивує нас вчитися. Для дітей з особливими освітніми потребами у кожному районі міста створюються інклюзивно-ресурсні центри, перший з яких розпочне свою діяльність в Приморському районі вже в цьому році. І, звісно, серед всіх дітей є частина дітей, які особливо нуждаються в нашій заботі, в нашій підтримці. Це діти з особливими потребностями.
К сожалению, действительно, мы знаем, что их достаточно много. И главная наша задача сделать так, чтобы они чувствовали, не чувствовали себя изгоями, чтобы они чувствовали себя членами нашего общества и могли бы социализироваться и вести нормальную жизнь. Поэтому вот создается такой центр. Это, надо сказать, государственная программа, и Одесса в ней принимает активное участие по созданию вот таких инклюзивных центров. Спортивні майданчики та пришкільні стадіони. Зарослі бур'яном ділянки землі поступилися місцем багатофункціональним спортивним комплексом на відкритому повітрі, обладнаним полями нового покоління, тренажерами та додатковим устаткуванням для занять різноманітними видами спорту. Всього з 2014 року в Одесі відкрито 48 нових пришкільних стадіонів та спортивних майданчиків. Ну, дуже добре, що біля школи є... Есть сетка для футбола, есть баскетбольные кольца, есть беговая дорожка. Ну, это важно, потому что спорт – это жизнь. Сучасні футбольні поля, баскетбольні та волейбольні майданчики, турніки та бігові доріжки, глядацькі трибуни та зовнішнє освітлення. Практично у півсотні шкіл Одеси є свій центр спортивного життя. І це ще не межа. Одеса впроваджує глобальну ініціативу «Громада дружня до дітей та молоді» з представництвом ЮНІСЕФ в Україні. Бути друзями для юних одеситів означає піклуватися питаннями охорони здоров'я та освітніми послугами, створювати належні умови для всебічного розвитку. У вирішенні цих завдань Одеса займає провідні позиції. Бурхливий розвиток міської інфраструктури був відзначений на самому високому рівні, тому наше місто висунули кандидатом від України на отримання міжнародного статусу «Громада дружня до дітей та молоді». Представництво ЮНІСЕФ та уряд країни відмітили міську владу відповідним почесним знаком. Та дійсно, ми взяли дуже високий темп. Що мене радує, я вам скажу, поділюсь. Меня радует, что мы запустили такую своеобразную цепную реакцию среди депутатов. Депутаты на своих округах сегодня увлечены тем, чтобы создавать условия в школах, строить стадионы, благоустраивать пришкольную территорию, в школы сами наполнять оборудованием, разными системами энергосберегающими в том числе. Детство оно один раз, и вот как раз сегодня нужно формировать. То есть вот комбинированный подход, понимая все вызовы, понимая все, что сегодня происходит, понимая о том, что нам необходимо ремонтировать школы все абсолютно, понимая о том, что мы должны двигаться вперед и внедрять все технологии, и внедрять, как сказал молодой человек, опять же скажу, не помню его имя, крутые системы для того, чтобы дети развивались в современными уже сегодня. Вот наша задача все это скомбинировать и двигаться вперед.